Трёшь тебе два полоса тут. Бампер. Бампер. Тримом ви були, так? Ви, так? А чого ви втекли? Слухався, товариш. В Лерезі були? Так. Я дуже рідко коли п'ю. Ні, ну вбили дитину, зупинилися, то тим більше, що ви знаєте, що... Ну, послухався. Не на пішохідному переході, нічого. Це вже я зараз розумію. А Маша, куди сюди їхали? Через Рівне. Через Рівне? Зупинилися чи що ви? Довго... Ви зупинилися ж? Так. Да. Зупинилися, так? Да? Зупинився, вийшов з машини. Дальше що? Підійшов, перевірив пульс, потім сказав, що визивай групу. Сів у машину. Ми поїхали через Рівне, через Бермаки, Костромська, на Мирущі. Тобто повізні гори. Угу. І сюди приїхали, так? Да? Так. Да. А далі? Капот зняли. В принципі, капот зразу зняли. Скільки у вас чоловік в машині було? Троє. Ну, далі. Ну, в принципі, потім, що визвали, вийшли з будинку. Визвали таксі. Визвали таксі. І поїхали в Корні. Визивали свого якогось таксі? Ні, по службі визивали. Яка служба? 15.05. Далі. Приїхали в бар, випили бутилку, закрили бар, поїхали по домах. Спалили? Виходить, що після того вже на наступний день. А де палили? В цьому. В довбиці на мусорці. Вивезли і спалили, так? Да? А що ще палили? Бампери і колеса. І все? Да. Документ. Ось він. Приводили. По центру. А решетка там где? Решетки не было у меня. Так, другие поняты где? Вон, вон. Вы с автомобиля, да? Слушай, что ж от него осталось? На автомобілі стесений номер. Тут чорту нема крила.